Ось ці цеглини стали першими у колекції Юрія Тютюшкіна. Розповідає, знайшов їх у 1979 році. Обратив внимание. Звернув увагу, тут є навіть різновиди. Якщо ми бачимо немировський без рамочки, тут бачимо немировський із рамочкою. З рамочкою – це один із перших немировських цеглин, без рамочки – наступні. Я їх знайшов у центрі міста на набережній. Там якраз руйнували будинки, перебудовували набережну і багато було матеріалу. Колекціонер розповідає, знайдену цеглу зберігав у своєму гаражі. 10 років тому подарував її обласному краєзнавчому музею. В цій виставці ми зробили 5 локацій, і одна із них ми так умовно назвали «Історичне перехрестя», яка включає в себе центральні 3 вулиці. Це теперішня Віктора Чмеленка, це вулиця дворцового архітектора Поученка та Велика Перспективна. Ось тут цегла, із якої будували будівлі на вулиці Дворцова. Це кустарного виробництва ця цегла, великі зразки нестандартні, вони важать до 10 кілограм, а також ми тут можемо побачити і невеличку цеглу, яка йшла на оздоблення будинків. Також тут представлена цегла з театру Корифеїв, матеріали з обласного краєзнавчого музею та інших будівель нашого міста. Показує найцінніший експонат виставки. Це ось ця цеглина. Їй 185 років, говорить Павло Рибалко. Це цегла, з якої був збудований склеп усипальниці героя вітчизняної війни 12-го року Георгія Еммануеля. Вона була зруйнована, ця усипальниця, на початку приходу радянської влади. На сьогоднішній день ми знаємо, що усипальниця була збудована у 1834 році. Ось цю цеглу колекціонер знайшов на вулиці Пашутінська. Нею викладали тротуари у середині 19 століття. Мене вразило оця різноплановість, але ще отакий розбіг у часі. Тобто від 1852 року, ну, найдавніше, яку я побачила, до 30-х років, уже 20-го століття. Це дає уяву про те, наскільки різноплановий у нас був архітектурний облік міста, але й про те, як ми не цінували і як ми руйнували все, що ми мали. Виставка цегли, із якої будувалось наше місто у 19-20 століттях, працюватиме впродовж 3 місяців у бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини.